Вчора близько 17-ї години на Тячівщині сталася моторошна подія, внаслідок якої загинуло 5 мешканців села Тарасівка. Причиною трагедії став селовий потік, який раптово виник через зливу і зніс у ріку вантажний автомобіль ЗИЛ. За викликом виїхала слідчо-оперативна група. На місці події вони виявили тіла 5 осіб. Це були чоловіки віком від 28 до 56 років. Вони знаходилися на різній відстані одне від одного. Також було виявлено автомобіль вантажівку марки ЗІЛ у перевернутому стані. Серед причин, в зв'язку з якими трапилася аварія, розглядається в тому числі і негода, яка могла спричинити у зв'язку зі зливою підняття рівня води і, відповідно, через це могла перекинутися вантажівка. За інформацією лісівників, двоє загиблих є працівниками Тячівського лісгоспу, які цього дня працювали на відстані 1 кілометр від місця події і поверталися додому пішки. Відбувся витік потічка пригоди. Висота хвилі тягнула до 5 метрів. Ця хвиля спричинила селевий потік. Він зніс зазначених працівників, які рухались по дорозі додому, а також зачепив на своєму шляху автомобіль ЗІЛ-131 і 3 мешканців села Тарасівки, які були в цьому автомобілі. Далі, автомобіль ЗІЛ-131 не належить ДП «Тячівське лісове господарство» і не виконував роботу на його замовлення. Працівники також, троє, які були в автомобілі, не є працівниками лісгоспу. Працювали вгорі більше наших працівників. Одні, ті, що лишилися живі, вони пішли верхом в горах, не спустилися вниз. А ці пішли низом, тому що то недалеко від села, вони там проживали і скоротили собі дорогу. Наразі слідство у справі триває, проводять його слідчі відділу з розслідування злочинів у сфері транспорту. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило смерть кількох осіб. У справі призначено ряд експертиз, в ході яких буде встановлено всі обставини даної події. 13 червня на Закарпатті оголошено День жалоби за загиблими.